З початку війни у селі Верхній Коропець місцева влада організувала прихисток для тимчасово переміщених осіб на базі закладів дошкільної освіти. Для переселенців підготували 215 спальних місць та подбали про забезпечення їх потреб для комфортного проживання. Від самого початку російської агресії на території України на виконання розпорядження голови районної державної адміністрації Верхньокоропецька громада почала приймати тимчасово переміщених осіб. На базі закладів дошкільної освіти, 7 закладів дошкільної освіти та 3 початкових шкіл з дошкільним відділенням, нами було підготовлено 215 ліжко-місць для такої категорії осіб. Ми забезпечуємо переселенців триразовим гарячим харчуванням. При потребі вони отримують засоби гігієни та одяг. Якщо в число переселенців потрапляють маленькі діти, грудні або старші, їх обов'язково оглядає лікар, педіатр, і вони на своєрідному обліку залишаються в наших амбулаторіях. При потребі, хто старших захворів, звертається так само до наших амбулаторій та ФАПів. Проводимо планові вакцинації від ковіду, якщо комусь потрібна друга вакцинація чи третя. У дитячих садочках проживають вимушено переміщені особи різних вікових категорій – від зовсім крихітних малюків до людей похилого віку. Усі вони позитивно відгукуються про теплий прийом Закарпатщини. Нас забезпечують, для малечі все є, люди діляться одежею, так все добре. Я дуже вдячна цій землі, а саме тим людям, які тут живуть, які допомагають нам впоратися з тим, що ми пережили. Дуже добре нас прийняли. Ми тут маємо все. Підтримку, маємо їжу, маємо своє містечко, де ми спимо, відпочиваємо. Війна змусила велику кількість українців поїхати з рідних та, на жаль, сьогодні небезпечних місць. Але незалежно від регіону, ми єдині, і наша згуртованість та взаємодопомога наближає нас до перемоги, як ніщо інше.